Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як карткові операції українців моніторить Нацбанк. Для чого це та чи дійсно це так? З цим нам допоможе розібратись член наглядової ради банку «Конкорд» Валентин Міняйло. Пане Валентине, вітаю вас. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Нацбанк зобов'язав всі банки України передавати інформацію про операції клієнтів з переказу грошей з картки на картку, а також про поповнення та зняття готівки з карткових рахунків у касах або банкоматах, і навіть про оплату карткою в магазинах. Що це означає та чи дійсно все так і є? Ну, дивіться, я перед тим, як відповісти на ваше запитання, я хотів би нагадати, що у нас війна. І тому вся інформація, яка до нас потрапляє, вона повинна бути ретельно вивчена, проаналізована, і після цього тільки ми можемо звертати чи не звертати на неї увагу і робити якісь висновки. Тому що інформаційна, так сказати, війна – це один з елементів війни, який колись вийшла книжка така «Хочеш міра, побіді мятеж війну». І от там були розглянуті такі методи, коли захоплення тої чи іншої держави не потребувало навіть військових. Тобто створювались такі обставини в країні, коли в парламенті, в різних державних структурах з'являються люди, які розколихують ситуацію. Розколихують ситуацію і викликають незадоволення населення. І люди, ну те, що зробили на Донбасі, коли вони захотіли бути в Росії, там дуже це проводилась робота не один рік. І... Пане Тому, Валентине, як дивіться, це переплітається так з нашою темою сьогодні? Значить, з нашою темою. Те, що ви сказали, не зовсім відповідає дійсності. Угу. Тому що от я взяв лист Національного банку України, в ньому жодного слова нема про те, що Національний банк буде контролювати платежі українців карткові. Процитуйте, будь ласка, як там йдеться? Дивіться, Національний банк України в доповнення до листа, там два листа за грудень минулого року, і на виконання листа Національного банку банки-еквайри щопонеділка до 16:00 подають до Національного банку інформацію щодо безготівкових платежів, здійснених у мережі інтернет у розрізі найменування клієнта, суб'єкта господарювання, НПП, ну, тобто надавача платіжних послуг, з яким банком укладено договір. Зі звітної дати, що є наступним понеділком після дня отримання цього листа, банки-еквайри подають інформацію щодо обсягів операцій з переказу коштів, здійснених на підставі договорів, укладених між банком та клієнтами, які дозволяють їм приймати до обслуговування ЕПЗ. Електронні платіжні засоби, так. З метою проведення оплати товарів та або послуг в мережі інтернет, тобто сервіс інтернет-еквайрингу, здійснення переказів з рахунку на рахунок з використанням реквізитів ЕПЗ, здійснення переказів з використанням реєстру платежів ЕПЗ у вигляді таблиці, що додається у розрізі типів операції, що відповідають її суті. На цьому лист закінчується. Угу. А от додаток до цього листа. Таблиця. Таблиця. Роз'яснення, так? Так. В цій таблиці, значить, є такі колонки. Номер та дата договору з СГД НПП. Друге. Найменування торговця, мерчанта. Третє. Код ЗДРПОУ РНОКП. Торговця-мерчанта, наступне – сайт торговця-мерчанта, код категорії діяльності суб'єкта господарювання, наступне – номер рахунку, кількість операцій,
сума операцій, у тому числі кількість операцій з електронними платіжними засобами, імітованими банками-нерезидентами, в тому числі сума операцій за електронними платіжними засобами, імітованими банками-нерезидентами в гривні. Тобто, як бачимо, ні в тексті листа, ні в тій таблиці, по якій банки звітують зараз, щопонеділка Національному банку, мови не йде про фізичних осіб. Тобто, більш того, банки звітують за такими операціями, враховуючи ті листи, що я називав ще грудня 22-го року, то мене дивує, чому питання виникло саме зараз. Хоча є інформація, що підігріли тут проросійські медіа. Все може бути. Таку інформацію, тому... Пане Валентине, виходячи з цього листа, кого саме, яких саме власників банківських карток чи рахунків це стосується? Власників карток це зовсім не стосується. Так. Це стосується юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, які є, скажімо, банки-еквайри, тобто ті банки, які займаються еквайрингом, і фінансові компанії, які займаються еквайрингом. Тобто у них встановлюються посттермінали, через ці посттермінали виконуються приймання якихось платежів. Ті суми платежів, які виконують фізичні особи, вони не фіксуються ні в якій звітності, тому що, розумієте, це комерційна тайна. Так. Є закон про банки і банківську діяльність, 60-61 стаття, де прописано, що таке банківська тайна і в яких випадках вона розкривається, тому, не міг Національний банк в порушення закону про банки видати якийсь лист чи постанову, яка змушує банки звітувати всупереч закону про банки. От. Але... Наші рахунки, інформація, скільки кому перевели, це є банківською таємницею. Звичайно, звичайно. Вся діяльність фізичних осіб зі своїми банківськими рахунками – це є банківська таємниця. Тобто банк не має права її розголошувати і, відповідно, Національний банк не може змусити Національний банк надавати йому таку інформацію. Але НБУ, те, що я сказав, НБУ не подаються ті дані, на яку суму та скільки разів умовний там громадянин скористався послугами інтернет-еквайрингу і що він придбав за допомогою сплати в інтернеті. Мова йде лише про певний сайт умовного ФОП фізичної особи-підприємця чи юридичної особи на загальну суму платіжних операцій. На сайті там якийсь магазин за тиждень має там транзакції на 550 тисяч гривень. НБУ буде отримувати цю інформацію, по цій таблиці те, що я показував, а не ті дані про клієнта магазину, хто і що на яку суму купував. Такої звітності не існує, її немає. Тому хвилюватись там або там. А ця звітність залежить від суми, от скільки зароблено, скільки проходить коштів через цей рахунок, чи ні? Чи без виключення всі? Повністю вся сума, яка проходить через цю юридичну особу або фізичну особу-підприємця, вона вся надається у вигляді цієї таблиці. В цю таблицю входять, банки зазвичай обслуговують сотні клієнтів, так, фінансових компаній. Тому в переліку в цій таблиці це сотні клієнтів, по яким зазначаються загальні суми, загальна кількість. А
Якщо ще розбивати по фізичним особам, це взагалі, ну, розумієте, ну, нереально. І, ну, і нема необхідності в цьому. Є, ну, якби інша сторона, тому що є робота карткового бізнесу, а є робота фінансового моніторингу. І робота фінансового моніторингу, вона керується іншими нормативними документами. Але це, ну, це відбувається вже багато років. І це не стосується, ну, скажімо, контролюються певні суми. В картковому бізнесі, ну, це я вже трошки відступаю від того питання, ну, від цього так, листа. Так, але все одно на цьому треба знати і наголосити. Цього листа, який ми обговорюємо. Але є інша нормативна документація, інші нормативні документи, тому що Національний банк є регулятором, який відслідковує все, що відбувається в банківській фінансовій сфері в Україні, і він бачить ті недоліки, навіть, ну, те, що окремий банк може не бачити, а Національному банку це видно. І він своєчасно реагує на якісь зміни, які відбуваються, і намагається своєчасно надати якийсь лист чи якусь постанову прийняти для того, щоб запобігти зловживанням, які можуть бути там у банківській чи фінансовій сфері. Тому, ну, скажімо, якщо по фінмоніторинг, то там діляться платежі з сумами 5 тисяч до 30 тисяч потім, і потім до 400 тисяч. Тобто починається фінмоніторинг, якщо побачили операцію, від 5 тисяч гривень, так? Ні. Як правильно, ну, це зрозуміти? Дивіться, якщо проходить фінансова операція на суму до 5 тисяч, на неї взагалі не звертається увага. Так, на яку суму звертають увагу? От, звертається увага на суму, яка перевищує 5 тисяч, до 30 тисяч. Угу. Тоді по цій сумі дивляться тільки номер картки. Але номер картки, він, ну, скажімо, він не для шахраїв, не для будь-яких других там органів якихось, які нагляд здійснюють, ну, він нічого не дає. Але банки зобов'язані таку інформацію, коли працюють, скажімо, ті клієнти, які мають посттермінал і виконується якийсь платіж, то в цьому платежі повинно вказуватися номер картки. Якщо сума перевищує 400 тисяч гривень, то тоді банк повинен запросити у клієнта, звідки в нього ці кошти. Тобто природу їх отримання, їх надходження. Як він, да, як клієнт отримав, звідки в нього ці кошти. От. І у зв'язку з тим, що, ну, у нас непроста ситуація в країні і з бюджетом, і з податками, тому Національний банк робить все для того, щоб ті, хто намагаються ухилитися від податків, щоб вони могли це зробити, ну, якнайменше. Uh-huh. Тобто на сьогодні найбільш такими контрольованими клієнтами це є клієнти, які займаються гральним бізнесом. От, тому, вони в першу чергу підпадають під фінмоніторинг, так? Ну, під фінмоніторинг це раз. І друге, що Національний банк по деякій інформації виявив там зловживання. Тому, проаналізувавши, як це все відбувається, Національний банк оцим листом і своїми діями, він намагається вибудувати систему таким чином, щоб цих зловживань не було і щоб не було ухилення від податків, щоб бюджет отримував ті суми, які він повинен отримувати. Ну так.
Пане Валентине, допоможіть, будь ласка, розібратися, якщо певна сума велика грошей лежить довгий час на картковому рахунку, чи це може бути підставою для фінмоніторингу і чи взагалі це безпечно? Ну, взагалі це небезпечно. Ну, будь-яка сума може знаходитись на рахунку клієнта, і коли ці гроші заходили на рахунок, то клієнт уже пройшов опитувальник, тобто є спеціальний опитувальник, і надав ту інформацію, звідки в нього ці гроші, які він поклав на рахунок або на депозит, якщо це депозит. Якщо це розрахунковий рахунок, то є копії, наші працівники беруть копії договорів, копії накладних, там рахунків, і все це підшивається у справу клієнта, і там зразу видно, що легальний дохід. Легальний дохід, тому вже ті кошти, які є на рахунку, до них питань не виникає. Тому клієнт може ними користуватися, ну, в будь-якій сумі, навіть в сумі, яка перевищує 400 тисяч гривень. Ну, тобто це його власні кошти, він має право їми розпоряджатись як завгодно. А якщо частинами надходили ці кошти, це, певно, велика сума, але надходили маленькими частинами, то на це можуть і не звернути правильно уваги? Є. Або за який проміжок часу? Так. Залежить від цього, так? Так. Залежить, який цей час має бути? Залежить, скажімо, це вже стосується фінансового моніторингу, це, ну, скажімо так, не мій напрямок. Я зрозумів. Але я, ну, скажімо, знаю, як це відбувається. Тобто, скажімо, якщо на картку на протязі дня надходить більше 10 надходжень, операції якихось, або, скажімо, на протязі місяця більше 30, от, ну, тобто є, але це фінмоніторинг, це не та. Ну, тобто, це вже, якщо операція заблокована, вона не відбулася і по ній звітувати не треба. Це надається інформація до фінмоніторингу. І або призупиняється операція, або дозволяється ця операція. Ну, таким чином. Так. Пане Валентине, підсумовуючи ще раз, для українців, простими словами, от ця новина, що карткові операції українці моніторить Нацбанк, не відповідає дійсності? Не відповідає дійсності, це 100%. Немає чого нам боятися? Немає чого боятися, все добре, ну, я кажу, що, на мою думку, це просто якийсь був вкид від проросійських якихось медіа. Так. Ну, так. Дякую вам, що роз'яснили, пояснили це доступною мовою і дійсно, що ми зрозуміли, що нам немає чого боятись. Це стосується не всіх українців, не фізичних осіб. Ні, звичайно, ні. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про карткові операції українців, які, можливо, моніторить Нацбанк. У цьому нам допоміг розібратись Валентин Міняйло, член наглядової ради банку «Конкорд». Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».